Доброго вечора. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Автівки з незадовільним технічним станом зніматимуть з маршрутів. Рішення Олександра Сінкевича. В Миколаєві завершився дводенний парад водних видів спорту. Автівки з незадовільним технічним станом зніматимуть з маршрутів. Таке доручення в управління транспорту в ході розширеної парадної наради дав миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Якщо є повідомлення про такі маршрутки, ви звертаєтеся до керівника цього маршруту, тобто компанії-перевізника, щоб цю маршрутку зняли з маршруту і пред'явлено до запуску найближчим часом. Тиждень, наприклад, визначитися з ними. Якщо ви бачите, що вони усунули дефекти, постелили новий лінолеум, полагодили дах, вставили вікно, почистили салон, замінили крісла, ви даєте висновок, що все в порядку, і дозволяєте виходити на маршрут. Якщо ні, якщо вони хитрують і продовжують випускати на маршрут цей автобус, то ініціюємо розривання договору з перевізником і оголосимо новий конкурс. Вбиваємо це як грубе порушення. Так будемо трохи виводити цих шахраїв на чисту воду. Підготовка до опалювального сезону ускладнюється відсутністю грошей на оплату електричної енергії. Про це повідомив заступник Миколаївського міського голови Олександр Омельчук та директор Миколаївоблтеплоенерго Микола Логвінов під час апаратного засідання в міськвиконкомі. Підготовка до опалювального сезону триває в стандартному режимі, сказав заступник Миколаївського міського голови Олександр Омельчук. Ведеться планова робота щодо усунення дефектів на мережах міста. Що стосується ТЕЦ, я наскільки розумію, там десь 6 дефектів, які зараз в роботі, і до кінця вересня ми очікуємо, що ТЕЦ виконує свої ремонтні роботи і підготує свої до опалювального сезону. За ОКП, скажу, що в них ситуація стабільніше завдяки проведеним роботам по заміні мереж нашого міста. Але ситуація по ОКП ускладнюється відсутністю коштів для сплати за електричну енергію. І минулого тижня ми отримали декілька відключень, і на цьому тижні, якщо нічого не зміниться, ми отримаємо досить суттєве масове відключення об'єктів ОКП від електричної енергії. Це не розуміємо, що це не може не впливати на підготовку до опалювального сезону. І всі сили і заступників, і підрозділів міськвиконкому треба буде направляти на вирішення цього питання. Щодо підготовки до опалювального сезону, говорить директор Миколаївоблтеплоенерго Микола Логвінов. Всі теплотраси перекладені. Також йдуть роботи по фінансуванню Світового банку. Але основною проблемою є нестача коштів для розрахунку за електроенергію. Нас попередило обленерго, що сьогодні вони спробують вимкнути наші 80 об'єктів. На них ще є 37 об'єктів водопідкачування, звідки подається вода на багатоповерхову забудову. Тому нам потрібна сесія міськради для прийняття рішення про фінансову допомогу. Катерина Балеєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Йдеться про щонайменше 15 мільйонів гривень для Миколаївоблтеплоенерго. Нагадаємо, питання про перерозподіл частини грошей, а саме 1 мільйону 290 тисяч гривень, виконком погодив 5 вересня, але на засіданні сесії того ж дня за це питання не голосували. Байдарки, каное, дошки та яхти, а також водно-рятувальна техніка. На цих і не тільки плавальних засобах виступали протягом 2 днів спортсмени дитячо-юнацьких шкіл Миколаєва в рамках першого в історії міста параду водних видів спорту. Захід розпочався з показових виступів веслувальників на байдарках та каное. Шістнадцятирічний Артем Хижняк 4 роки займається веслуванням на байдарках та каное. Бронзовий призер чемпіонату України. Розповідає, приємно здивований кількістю людей, які прийшли подивитися на парад. Мені сподобалось. Було дуже приємно, що на нас дивляться. Беруть приклад з нас. Наступними виступали сапсерфінгісти. Спортсменок, які заходять до нас по акваторію.
Світлана Новікова, тренерка з веслування комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець», говорить, в Україні сапсерфінг з'явився 1,5 року тому. У Миколаєві ж цей вид спорту, який придумали на Гавайських островах, доступний тільки на базі «Комунарівця», де рік тому відкрили секцію та придбали 6 дошок. Ми надаємо можливість всім бажаючим діткам, які ще маленькі, щоб вони приходили, не тільки там, наприклад, веслували в байдарці та каное, а пробували дошку, як їм подобається, не подобається. Наприклад, сезон там літо, вони готуються, і от в кінці літа, так як ми з нашими дітками поїхали, зібрались, поїхали в Одеську область, виступили там на чемпіонаті України. На даному етапі цей вид спорту лише тільки розвивається. Створена вже федерація з веслування на дошках САП на рівні України. Але цей вид ще не є олімпійським. Сподіваємося, що надалі він буде ще більше і більше розвиватись. І ми також будемо в цьому приймати участь і тягнутися до найкращого. Після сапсерфінгістів у акваторію Інгулу зайшли яхтсмени. Це дуже круто. Це за ваші участі, за ваші допомоги. Григорій Верховецький виховав не одне покоління яхтсменів. Тренує 34 роки. Ідею організувати показові виступи для містян схвалює. Ідея дуже, я б сказав би так, безумна, бо такі праздники треба проводити. Це популяризація, бо не всі мешканці знають, що у нас вітрильне місто. У нас дуже сильні команди з вітрильного спорту, які приймають і завойовують перші міста на чемпіонатах світу та Європи. І тому такі заходи треба проводити як можна найчастіше. Хотілося б, щоб такі заходи проводилися кожен рік. Лілія Потенко, жителька Миколаєва, на набережну прийшла разом з онучкою Дариною Машкіною. Ділиться враженнями. Величезне спасибі за таке гарне свято. Дуже сподобалось. Усі миколаївці, напевно, пораділи і згадали про те, і пишаються тим, що у нас місто корабелів. Очень крутий праздник. Дуже круте свято. Тут багато всього цікавого. І так тримати спортсменам. Організатор параду – Іван Кулін, директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець». Минулого року він подав ідею створення такого заходу до громадського бюджету. Проєкт став одним із переможців. Ідея от перед нами, і не треба нічого вигадувати, треба просто брати і використовувати те, що у нас є безпосередньо в руках, під ногами, біля нас. І ми цим кожен день займаємося, тобто тренування, змагання. А вирішили тільки це показати людям, які, на жаль, мало про це знають. І тобто, щоб кожен зміг побачити, а в нашому випадку безпосередньо і спробувати, тому що будуть майстер-класи, будуть заїзди серед звичайних людей, які просто бажають прийняти участь. Тому таке свято для всього міста, щоб поєднати і спортивну складову, і активний відпочинок. Парад водних видів спорту дводенний. Окрім показових виступів, він включає в себе змагання дітей різних вікових категорій, а також участь у водних видах спорту усіх охочих містян. Наступного дня з нижнього БАМу містяни та гості Миколаєва спостерігали за парадом рятувальної техніки. Змагання на човнах-драконах. Тринадцятирічний Данило Китовець прийшов на набережну спробувати себе у сапсерфінгу. Я не цим спортом займаюся, а веслуванням. Сюди прийшов просто спробувати цей спорт та подивитись на День міста. Це і складніше. Мій вид спорту простіше. Там весло з двома лопатками, а тут одна, як на каное. Складніше, чесно кажучи. Микола та Надія Гуменюки прийшли подивитись на змагання човнів-дракон. Шикарний вид спорту. Там нема розподілу чоловіки, жінки. Дуже такий демократичний. Я знаю, в інших містах дуже серйозно займаються ним. Тут бачу багато новачків. Будемо сподіватися, що це початок драгонботів на Миколаївщині. Начальник управління фізичної культури та спорту Олег Машкін говорить, на другий день видів спорту менше, але вони видовищні. Управління надзвичайних ситуацій Миколаївської міської ради. Вони сьогодні продемонстрували свою техніку, яка в них є, яка працює на воді. Сьогодні вже такий трошки градус упав, менше змагань, менше човнів на воді. Валентина Гурова, Володимир Степанов, Ігор Чорний, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Бажаю вам гарного вечора.